Ласкаво просимо на наш канал Бароша. Сьогодні я розповім про найшвидших птахів на планеті. Ви дізнаєтесь, що качка – найшвидший птах. Стрижі тільки в шлюбний період швидкі, а скопи – справжні лодарі. Зверніть увагу, ми говоримо про тих рекордсменів, які літають неймовірно швидко в горизонтальному польоті. Почнемо. Червоногрудий крохаль – найшвидша птиця на світі. Максимальна швидкість польоту 160 км на годину. Крохаль може підтримувати таку швидкість тільки протягом дуже короткого періоду часу. Балобан – найшвидший птах у світі та другий за величиною сокіл. Унікальне те, що балабан – єдиний сокіл, пристосований для швидкого горизонтального польоту, низько пірнаючи над відкритою місцевістю для пошуку їжі. Гончі голуби можуть літати на великі відстані із більш високими швидкостями, ніж скакові коні. Найкращі гонщики фіксують неймовірну швидкість – 160. Це набагато більш, ніж у гепарда. Скопи – маленькі птахи-мисливці, схожі на яструба або сокіла. Скопи – неймовірні ледарі. Вони використовують потужний термічний потік, щоб досягти швидкості майже 130 км на годину. Сіроголові альбатроси в пошуках їжі долають великі відстані до 13 тисяч кілометрів і проводять більшу частину свого життя в морі. Альбатрос – найшвидший птах в горизонтальному польоті згідно з книгою рекордів Гіннеса. Звичайний стриж тільки під час шлюбного періоду може досягти швидкості 112 км на годину. Як в анекдоті: якщо нас дожене, буде щастя, а ні, так зігріється. Хоча сапсан відомий своїм пікіруванням і вважається найшвидшим птахом у світі, його горизонтальна швидкість невелика. Він майстер полювання, ловить птахів, що швидко рухаються просто в повітрі. Золотиста ржанка – одна із найшвидших птахів Європи. Вона здатна з легкістю обігнати потяг. Ржанка знаменита тим, що долає один з найдовших міграційних маршрутів протяжністю понад 40 тисяч кілометрів. Відомо, що ворони подорожують на помірні швидкості, патрулюючи свою територію в пошуках їжі. Однак при необхідності можуть розвивати дуже велику швидкість – 97 кілометрів на годину. Якщо вас захоплює дивовижний світ природи, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про тваринний світ. До нових зустрічей!